Пане Олеже, давайте розлогіше поговоримо про ці 5%. Це чиє рішення, коли запрацює і потенційно, звичайно, який вплив матиме? Зрозуміло, що хтось те заплатить, але, на жаль, це буде споживач товарів або послуг, попри те, що зростатиме, вочевидь, електроенергія для бізнесу. Прошу. Ну, мова йде про рішення Національної комісії регулювання енергетики та комунальних послуг, яка на своєму засіданні прийняла це рішення, згідно якого зростуть прайскепи, це граничні ціни на вартість електроенергії на ринку електроенергії. І так вони зростуть в час з 11 до 17 години. Фактично в цей час ми платили вартості товарів, послуг за електроенергії дешевше. Зараз будемо платити дорожче. І тому, ну, по суті, ми з вами стикаємо. І плюс додається до цього зростання вартості послуг «Укренерго», які також очікується зростання в найближчі часи. Тому це все напряму вплине на вартість, підкреслю, всіх товарів та послуг, які ми з вами споживаємо. Починаємо від послуг водоканалу, де в собівартості електроенергія складає близько 40%, і закінчуючи орендою приміщень, вартістю товарів в супермаркетах, тому що всі ці там більшість товарів, які знаходяться в морозильних, холодильних камерах, вони також напряму вплине на зростання вартості електроенергії на ринку, на вартість цих товарів. Пане Олеже, власне, на вашу думку, чи можна якимось чином мінімізувати такий ось негативний вплив підвищення цін на споживачів, і чи будуть передбачені якісь субсидії? Ні, абсолютно ніяких субсидій на ринку електроенергії. Я б назвав його навіть псевдоринку електроенергії, тому що він вимагає величезних змін. Тому що, як показала практика роботи нашого псевдоринку електроенергії за останні 4 роки, там величезні проблеми є, і їх ніхто не збирається вирішувати. І тому ніяких ні допоміжних там підзаконних актів, які б якось покращили б ситуацію на ринку, да, там, щоб вони якось змінили вплив оцих всіх прайскейпи, всі інші, на вартість товарів чи послуг. На жаль, нічого цього не буде. Пане Олеже, давайте поговоримо про підготовку до опалювального сезону, до опалювально-енергетичного сезону. Вочевидь, викликів у нас вдосталь. Як ви оцінюєте цей процес підготовки? Зрозуміло, що в складних умовах, але менше з тим, наскільки зараз Україна готова до холодів, до запуску тепла, тим паче, що були повідомлення, що якраз таки багато соціальних закладів вже мали бути з теплом. Прошу. Знаєте, ну от, про відсотки, як у нас кожен рік Кабмін там і інші міністерства доповідають про відсотки підготовки до опалювального сезону, для мене це не те, що некоректно, це абсолютно недолуго говорити про відсотки. Тому що, ну, от остання доповідь прем'єра, де він сказав, що Україна на 99% готова до опалювального сезону. Це абсолютно не відповідає дійсності, давайте так скажу. І я поясню зараз чому. Є певні принципи про підготовку до опалювального сезону, які я сам для себе склав. Я не знаю критеріїв Кабміна, вони ніде не публікують. Але для себе є чіткі критерії. Це проведення кількості капітальних ремонтів в котельних, водоканалах, теплокомуненерго, в житловому багатоквартирному фонді. Це раз. Забезпечення резервними джерелами живлення. Їх також, в принципі, недостатньо забезпечили і невідомо, як забезпечили. Капітальні ремонти не проведені. В житловий багатоквартирний фонд взагалі капітальні ремонти не проводяться. Тобто там мінімальна кількість, там з десяток чи півтора десятка будинків, які, можливо, пройшли капітальний ремонт за 2024 рік, ну це посміховисько якесь. Хоча у нас на сьогодні там 140 тисяч багатоквартирних будинків, з яких 120 тисяч потребують капітальний ремонт. Така ж подібна ситуація з обладнанням, яке не проводиться капітальні ремонти. Подібна ситуація
з боргами теплокомуненерго, які сягають десятки мільярдів гривень, і вирішити це питання ніхто не знає як, ну, по крайній мірі, в уряді, і ніяких рішень не приймається. Так само рішення, ну, проблеми з боргами населення за тепло, за послуги водоканалів. Все це є складовою підготовки до опалювального сезону. І це питання ніяк ніхто не вирішує. Тому всі ці розмови про готовність до опалювального сезону – це замилування очей для того, щоб, я не знаю навіть для чого. Який сенс говорити, якщо все це видно? Пане Олеже, ну дійсно, варто зауважити, що і цього року вже з'являються повідомлення, що ця зима стане доволі важкою для України. Пам'ятаємо, що попередній рік подібні заяви напередодні того ж таки опалювального сезону з'являлися. Тим не менш, ми таки пройшли ту зиму з власними викликами, звісно, тим не менш пройшли. На вашу думку, чи цього року ось ці заяви, власне, це певне нагнітання чи реальне відображення подій, і чи винесли українці з попереднього опалювального сезону, попереднього зимового періоду певні висновки задля того, аби пройти цей? Якщо говорити за минулий опалювальний сезон, то він дійсно пройшов більш-менш м'яко для українців, але це пов'язано з тим, що температурний режим, якщо там, от наші глядачі пам'ятають, температурний режим на вулиці, він був дійсно дуже м'який. Ну, наприклад, грудень ми пройшли взагалі без мінусової температури, якщо вона була там пару днів мінус один і без снігу. І в нас тільки два тижні, я спеціально перед передачею подивився, ще раз подивився, да, дійсно, пам'ять ще не підводить. Всього у нас було два тижні з температурою десь на рівні мінус 7, мінус 8 в центральній частині України. Тому в першу чергу на проходження опалювального сезону впливає температурний режим на вулиці. Якщо він буде триматися там, такий, як був він минулому році, тобто температура не буде падати більше мінус 10, то в цій ситуації ми нормально пройдемо опалювальний сезон, не буде ніяких поривів, відключень і всього іншого. Але я просто хочу нагадати, що в тому 2020 році у нас цілі міста були під загрозою відключення від опалювального сезону. І тепло подавало, наприклад, Світловодську в 2020 році подали 30 грудня. Угу. Що там Світловодськ? Є в місті Києві в 2020 році 18 будинків отримали тепло 1 грудня. В Дарницькому районі і в тому ж Дарницькому районі 5 будинків отримали тепло 31 грудня. І, до речі, на сьогодні в місті Світловодськ така ж величезна проблема з подачею тепла і з проходженням опалювального сезону. Бо величезні борги, які є приватною компанією, яка надає послуги з теплопостачання в місті, вона настільки заборгувала НАК «Нафтогазу», а й відповідне населення, що як вони будуть подавати тепло, зовсім не зрозуміло. До речі, це не тільки проблема Світловодська, і в багатьох інших містах також є проблеми і з боргами населення, і з боргами компаній за тепло. Ну, наприклад, в тій же Полтавській області також там є певні проблеми є з проходженням опалювального сезону і в Кременчуці, і в Полтаві, і в інших містах. Пане Олеже, я б хотів би поточнити. Я більш ніж переконаний, та я думаю, що ви можете підтвердити, що роками, а то й десятиліттями інколи точаться дискусії довкола відповідальності. Ось ті проблеми, які є в містах, це безпосередня відповідальність органів місцевого самоврядування, які б мали б забезпечувати і ремонт, і поточний догляд за комунікаціями, чи все-таки це відповідальність дещо рангом вище на рівні держави, тому що досить часто ті ж такі мери або місцеве самоврядування каже, мовляв, у нас таких коштів немає, аби повністю замінити ті чи інші мережі. Потрібні величезні фінансові ресурси. І це перекидання відповідальності триває вже роками. Ну, гарний кейс. Ви задали гарний кейс. Якраз в ефірі, давайте його спробуємо розібрати. Ну, в першу чергу, у кожного теплокомуненера є власник. Більшість власників, це там 90
97% – це місцеві органи самоврядування. Тому тут питання до них, в першу чергу, звісно, є. Чому вони не фінансують капітальні ремонти, підготовку? Ну, капітальні ремонти теплокомуненерго, мереж. Угу. До речі, в Україні близько 18 тисяч теплових мереж. І по даним той же асоціації теплокомуненерго, з них 14 тисяч кілометрів потребують негайного капітального ремонту і заміни. Це їхні офіційні дані. Так от, питання дійсно стоїть до органів місцевого самоврядування, чому вони не проводять ці капітальні ремонти. Але при цьому дійсно є громади, яких не те, що не вистачає коштів, які не спроможні навіть провести та хоч якісь там поточні ремонти. Ну, є в нас бідні громади, в яких не вистачає зборів податків на проведення теплокомуненерго. Але до них тоді друге питання. Що вони зробили за цей рік, за 2023 рік, щоб ці кошти з'явились і щоб вони провели ті капітальні ремонти? Чи звернулись вони за відшкодуванням різниці вартості тарифів до держави, щоб держава виділила їм кошти? Тобто це також питання. І тоді виникає питання третє до самої держави, де ми розуміємо, що далеко не всі громади спроможні зробити ті капітальні ремонти. І коштів потрібно набагато більше, ніж можуть зібрати громади. Де наші державні програми підтримки теплокомуненерго, водоканалів, модернізації багатоквартирного житлового фонду? Як на мене, це величезна комплексна програма і проблема. Тобто потрібна величезна програма, щоб вирішити ці проблеми. До речі, якщо ми повертаємося за досвіду тої же Польщі, то, наприклад, модернізацію теплокомуненерго Польща вирішила за рахунок залучення коштів з бюджету Євросоюзу. І загалом сума була виділена 160 мільярдів євро, які пішли повністю на модернізацію теплокомуненерго. І ніхто не говорив, не заявляв з екрану телевізора, що потрібно піднімати тарифи. До речі, як це у нас робиться. Що потрібно піднімати тарифи для того, щоб перекласти всі ці капітальні ремонти на плечі населення. Як показує практика, це зробити фізично неможливо. Бо щоб зробити капітальні ремонти цього теплокомуненерго, тариф потрібно підняти разів 8. Так, пане Олеже, посилалися ви на досвід Польщі. Власне, хотілося б запитати, чи можемо сподіватися на певну допомогу наших партнерів пройти цю зиму, ну, більш-менш стабільно, скажімо так, у сфері енергетики? Ну, певна допомога до нам іде від наших партнерів. Але в більшості вона направлена якраз на енергетичний сектор, а не сектор житлово-комунального господарства. Так, так. Це про Укренерго, там дійсно направлені величезні кошти, обладнання, підтримка. При тому заяви про підтримку тих об'єктів йдуть постійно. І уряд Данії, уряд Франції. У нас є також фонд підтримки енергетики, в якому зібрали кошти там близько мільярда євро. Також величезні гроші. Але всі ці кошти підуть на підтримку енергетичних об'єктів. В першу чергу це Укренерго і тих же об'єктів енергоатому у трансформаторній підстанції. Про підтримку теплокомуненерго, водоканалів, житлового багатоквартирного фонду мова не йде. Наші іноземні партнери, вони, в принципі, не надають нам підтримку на місцевому рівні. Ну що ж, пане Олеже, почули вас, дякуємо. Дякуємо за участь в цьому нашому етері. Нагадаю нашим глядачам, щойно на зв'язку був Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг. З ним говорили і про підготовку до енергетично-опалювального нашого сезону, про загалом ті виклики, які є у нас в напрямку і в царині житлово-комунальних послуг. Дякуємо, Олеже, на все добре. Дякуємо, до нових зустрічей.